Тарифи на світло знову зростуть. З 1 вересня українці платитимуть за електроенергію в середньому на 20% більше. Відповідну постанову про поступове підвищення ціни ще торік прийняла Національна комісія із державного регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Тариф для населення в межах споживання до 100 кВт-годин буде становити 45,6 копійки, від 100 до 600 кВт-годин 78,9 копійки, і для споживання понад 600 кВт-годин 1 гривня майже 48 копійок. Також відбуватиметься здорожчання і для категорій населення, яке проживає в будинках, в яких встановлені електроопалювальні установки. Енергетики прогнозують, чергове підвищення цін добряче вдарить по гаманцях споживачів, тож очікують незначних затримок у платежах. І уже нині рекомендують людям подбати про державні пільги та субсидії. А ще мають власні пропозиції, як зекономити. Є пропозиція, звичайно, для наших споживачів активно користуватися можливістю перейти на двозонний облік споживання. Це дозволяє зменшити витрати на електроенергію. Тільки встановивши такий засіб обліку і розпочавши облік електроенергії за зонами, якщо теж в середньому дуже так, скажімо так, наближено для середньостатистичної сім'ї, це вже на перших порах економія 10 гривень в місяць приблизно. Тобто, а якщо вживати ще додаткових заходів, тобто переносити своє споживання в нічний час, можна досить суттєво зменшити навантаження на сімейний бюджет. Наступний етап здорожчання електроенергії на українців очікує уже у березні 2016-го. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.